Люблі глядачі, мукачівці, закарпатці, гості нашого міста, все буде Україна, продовжуємо наш проєкт. Вона рідна, вона сильна, вона завжди була і буде вільна. Така потрібна їм, йому, мені, і це назавжди, чуєш, назавжди. Ми горою станемо за тебе міцно, повернись до світу, не ховай обличчя. Ти така єдина, на весь світ одна, і з гордістю скажу, моя земля. Це не питання, звісно. Загорну я собою, піду пішки до бою. Вона моя єдина, вона велика людина. Вона зібрала краще, і це точно наше. Не знати, хай світло, за мріями летіти. Люба, не заплющи очі, щоб побачу літо. Вона єдина, на весь світ одна. Я з гордістю скажу, моя земля. Любі глядачі, ми продовжуємо проєкт «Все буде Україна». Нагадуємо, він створений задля того, аби підтримати окрему 128-му гірську штурмову бригаду, яка зараз боронить кордони нашої країни. І, звичайно, ми надіємося, що кожен глядач приєднається і допоможе разом підтримати наших героїв. А до мене вже прямує усміхнена, як завжди, учасниця сьогоднішнього проєкту. Людина, яку я знаю, пам'ятаю і радий, що зміг брати участь у твоїй презентації кілька років тому. І зараз хотілося поспілкуватися, не побоюсь цього слова, з творчою елітою нашого міста. Іванна Решко, вона ж Джейн, дуже приємно. І ще раз бачити тебе разом з нами в стінах цього закладу. Скажи, будь ласка, як твій настрій? Все, якби без війни, то було б краще. Але ми сильні, ми все зможемо, тому все в нас буде добре. Все в нас буде добре, і це потрібно не лише повторювати, а вірити в це, адже через кілька днів, через кілька хвилин, що в кожного з нас в серці з'явиться та надія, яка точно ніколи не зникне, яка завжди буде жити разом з нами. Скажи, будь ласка, от, наскільки я знаю, твоя творчість протікала так от з міста Мукачева і дійшла аж до міста Київ. І зараз ти знову в рідному місті, в рідних стінах. Скажи, будь ласка, багато молоді зараз займається волонтерством, допомагає, підтримує тих, хто приїхав в Закарпаття, зокрема, місто Мукачево. Скажи, будь ласка, як ти зараз допомагаєш нашій країні? Чим ти займаєшся? Чи є якісь плани на майбутнє, можливо, творчі плани? Адже з такими подіями, з такими емоціями, я впевнений, що артисти зараз справляються рефлексуючи. Скажи, будь ласка, як ти зараз справляєшся з цим усім? Ну, створюю пісні. Наприклад, цю пісню, яку я виконувала сьогодні для вас, ми створили вже вдома під час війни. Вона називається «Моя земля», саме так вона є і завжди буде. Це наша земля, і ми відстоюємо її до останнього. Все буде Україна. Любі наші, повторюємо це неодноразово і впевнені в тому, що хлопці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади відчують не лише нашу любов до них, але й нашу підтримку. Нагадуємо, сьогоднішня подія присвячена тому, аби зібрати кошти та допомогти нашим героям, які боронять
землю України. Ми продовжуємо трансляцію. Приємного перегляду.